12 за Києвом. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє військових у зоні АТО загинули через необережне поводження зі зброєю. Трагедія сталася сьогодні вранці, повідомили в штабі АТО. Перший випадок у військовій частині на Донецькому напрямку, другий на Маріупольському. Обставини ще з'ясовують. В обох місцях працюють представники військової служби правопорядку і прокуратури. Винних у недбалості керівників обіцяють покарати. У Вінниці біля будинку культури цієї ночі стався вибух. Загинув 20-річний боєць з місцевої військової частини. Троє отримали поранення, серед них і 16-річна дівчина. За попередніми висновками експертів, здетонував осколковий вибуховий пристрій. Який саме, встановить експертиза. Поліція на місці події знайшла 5 різнокаліберних патронів, стріляний тубус РПГ, 2 димові шашки і важелі до запалів гранат. Слідчі встановили, що серед постраждалих є ще один військовий і один цивільний. Попередньо відомо, що бійці були у відпустці. Поліція відкрила справу за статтею «Вбивство» з поміткою «Нещасний випадок». І ще один наш боєць загинув на передовій. Двоє поранені. Російські наманці 60 разів відкривали вогонь по позиціях наших захисників. На Маріупольському напрямку бойовики з великокаліберних мінометів, протитанкових гранатометів і БМП гатили по Широкиному, Гнутовому, Водяному і Павлополю. На Донецькому ворог з усієї наявної зброї атакував Опитне, Кам'янку і Зайцева. Гаряче минулої доби було і під Мар'їнкою, де ворог гатив по наших воїнах з мінометів 82-го калібру по позиціям поблизу Пісків та Луганського. Противник бив з кулеметів великих калібрів, а в районі Авдіївки та Троїцького активізувались ворожі снайпери. Кількість утримуваних бойовиками українських заручників зросла до 126 за рахунок цивільних осіб. Про це повідомила перший віце-спікер Верховної Ради, представник України на переговорах у Мінську Ірина Геращенко. При цьому в обмін на них російські окупанти вимагають аж 6 сотень бойовиків та їхніх посібників. Більшість з них не хочуть повертатись на окуповані бандитами території і пишуть офіційні відмови, каже Геращенко. Українська сторона ще раз запропонувала компромісний варіант, щоб до цієї верифікації, збору оцих от відмов, долучилися представництва Офісу Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Така згода сьогодні досягнута і в гуманітарній підгрупі, і в тристоронній контактній групі. Сполучені Штати закликають Росію виконати Мінські угоди і взяти на себе зобов'язання щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Відвести важке озброєння від лінії зіткнення, пропустити до зони конфлікту спостерігача ОБСЄ і повернути Україні контроль над кордоном. Про це напередодні держсекретар США Рекс Тілерсон говорив з очільником російського МЗС Лавровим і Путіним. Їхні переговори тривали понад 5 годин. Згадали і застосування хімічної зброї в Сирії. Тілерсон наголосив, що без вирішення цих питань налагодження більш-менш стабільних відносин між Вашингтоном і Москвою мало ймовірно. Росія знову заблокувала проект резолюції Радбезу ООН щодо хіматаки у Сирії. Це вже 8-ме вето Кремля щодо сирійського конфлікту. Резолюцію, що закликає провести розслідування хіматаки в провінції Ідліб і притягти до відповідальності винуватців у гибелі 100 людей, підтримали 10 країн. Проти проголосували тільки Росія і Болівія. А журналісти відзначили ще й ганебну поведінку постійного представника Росії в ООН під час дискусії з британським колегою. Посмотри на мене. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь? Поэтому, именно поэтому ты сегодня ничего не сказал о политическом процессе. Росія та всі інші бачили фото з Сирії минулого тижня, одразу після хіматаки. Я не розумію, як можна дивитися на ці світлини, а потім накладати вето на резолюцію, що засуджує загибель людей. Неможливо пробачити те, що Росія захищає тих, хто стоїть за хімічними атаками. Тим часом CNN повідомили, що розвідка США перехопила переговори військових Асада під час хіматаки в провінції Ідліб. Військові обговорювали підготовку до авіаудару з використанням газу зарину. Запобігти атаці Сполучені Штати не встигли. У Пентагоні кажуть, не мають прямих доказів, що саме росіяни бомбили газом мирних жителів. Але не сумніваються, що за хіматакою стоїть Башар Асад. Нагадаю, внаслідок газового удару з повітря загинули близько 100 людей, серед них 27 дітей.
Саме заборонений газ «Зарин» містять боєголовки балістичних ракет, які регулярно випробовує Північна Корея. Про це заявив прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Японська розвідка та інші військові експерти переконані, Пхеньян готується до вже шостих цьогоріч ядерних маневрів. Супутникові знімки підтвердили активність на полігоні, звідки зазвичай запускають ракети військові КНДР. Ймовірно, чергові випробування присвятять 105-й річниці з дня народження Кім Ір Сена. В окупованому Криму знову обшуки. Зранку озброєні російські силовики вдерлися в будинки двох кримських татар Бахчисараї. Одночасно з цим перекрили дороги, щоб не пропустити приїзду груп підтримки. Вперше на таку акцію пригнали розгвардійців, повідомив журналіст Шевкет Наматулаєв у Фейсбуці. За його словами, лунали навіть постріли. Зараз відомо про 5 затриманих. Одного з кримських татар побили кийками, його забрала швидка. Ми внучку виписали, тільки з роддому вона родилась. І це така радість була. А сьогодні утром ці нагрянули. У мужа спрашиваю, він каже, ми нічого плохого не робили, у нас все нормально. І потім вони мене, мій телефон перевірили, мене випустили. Депутати у Верховній Раді сьогодні знову блокували трибуну. Лунало кілька вимог, зокрема, і скасувати недоторканність. Що ще було на ранковому засіданні, розпитаємо в Ганни Камінєвої. Аню, добрий день. Розказуй, що знаєш. Вітаю, свій робочий день. Сьогодні депутати розпочали з соціальних законопроєктів. Зокрема, дозволили надавати звання Героя України іноземцям, але тим, які вже були нагороджені орденом Героя Небесної Сотні. Також парламент об'єднав законопроєкт про соцзахист ветеранів війни, в тому числі афганців. За повернення пільг для сімей загиблих проголосувало 269 парламентарів. Цей закон підготовлений на прохання ветеранів Афганістану. І цим законопроєктом пропонується внести зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту та надати, в тому числі сім'ям загиблих, право на пільги з оплати за користуванням житлом та житлово-комунальними послугами без урахування середньомісячного сукупного доходу. А ось вже після голосування близько 30 народних депутатів заблокували трибуну. Представники «Батьківщини», «Самопомочі» та багато позафракційних парламентарів виступили із заявою. Вимагають від народних обранців виконати свої передвиборні обіцянки, а від спікера у травні на перший робочий пленарний тиждень, який розпочнеться саме 16 травня, винести ряд законопроєктів, яких саме пряма мова. Поставити на розгляд Верховної Ради України проекти законів про вибори народних депутатів України за пропорційною системою з відкритими списками, про які всі так довго говорили. Про тимчасову слідчу комісію для усунення президента з поста в порядку імпічменту. Проект законів про внесення змін до Конституції України номер 1776 в частині скасування недоторканності народних депутатів і суддів. Після заяви народні обранці розійшлися на свої робочі місця і спробували проголосувати за сьогоднішню безперервну роботу, тобто скасувати перерву о 12-й годині, але три спроби виявилися провальними. До речі, сьогодні Рада має розглянути і питання про звільнення з посади голови Фонду держмайна Ігоря Білоуса. Нагадаю, він сам написав заяву про відставку ще на початку цього тижня. Вчора профільний комітет її розглянув і сьогодні вирішив винести в сесійну залу для голосування. Хто замінить Білоуса на цій посаді, поки невідомо. Ну, до цього питання ще не дійшли. Ось останні півгодини депутати намагалися визначитися зі своїм представником до конкурсної комісії, яка має обрати членів Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Однак всі спроби назначити такого представника виявилися знову ж таки провальними. Зараз депутати на перерві. Студія. Дякую, Аню, за роботу. Це була Ганна Камінєва з парламентськими новинами. В Одесі цієї ночі знову горіли дачі. Зайнялося приблизно другій. Полум'я швидко охопило понад 500 квадратних метрів. Загасити пожежу вдалося лише о 5-й ранку. Роботу рятувальників ускладнювала щільність забудови і відсутність підступів до води. Крім того, постійно вибухали газові балони в будинках. Нагадаю, це вже вдруге цього тижня палає дачний кооператив в Одесі. 11 квітня на сусідній вулиці вигоріло 15 дач. Постраждав один чоловік.
У Львові затримали розкрадачів майна збанкрутілого автобусного заводу. Злодії викрали обладнання на 10 мільйонів гривень. Його вивозили на склади, а потім перепродавали по всій Україні. Сімох учасників злочинної схеми спіймали на гарячому під час спроби вивезти чергову партію устаткування. Усі жителі Одеси. Наразі оперативники встановлюють, кому ділки збували крадене майно. А на Київщині затримали банду чорних трансплантологів. За місяць вони переправляли за кордон в середньому 5 українських громадян. Там у них видаляли внутрішні органи, щоб потім продати. Платили донорам небагато, самі ж заробляли величезні суми, розповідає Геннадій Вівденко. Операцію співробітники обласної прокуратури, СБУ та поліції готували довго і ретельно. Підозрюваних вдалося затримати одразу в аеропорту Бориспіль, коли організатор прибув на кілька днів до Києва. Посібники саме зустрічали свого ватажка. Вони вишукували осіб, які були в скрутному матеріальному становищі, також осіб, які мали від них залежність певну, і під певним натиском робили їх залежними від того, що вони були змушені віддати частину своїх органів. Безпосереднім організатором є громадянин Туреччини, громадянин України є пособниками. Двоє із затриманих – громадяни Туреччини. Перший проживав на Батьківщині, де й організував збут. Інший – з 94-го року у Києві. Він збирав живий товар. Одна з їхніх українських спільників – 36-річна жінка. Вона сама продала нирку. Потім втягнулася в злочинний бізнес. Схема виглядала так. Донорів набирали переважно через сайти оголошень про роботу. Обіцяли високі заробітки. Потім натомість пропонували продати органи. Тих, хто погодився, везли до Туреччини на операцію. По закінченні справи платили донорам гроші. СБУ називає суми в 15 тисяч доларів. Самі ж підозрювані заробляли на продажу до 100 тисяч. Таких груп, к сожалению, у нас много. То, що було виявлено сотрудниками поліції, це часть, верхушка айсберга, як правило, ловлять там максимум 15-20% від общого кількості груп людей, які займаються преступним промислом, трансплантацією там або обманом людей. Правозахисник Едуард Багіров вважає, що вину трансплантологів довести буде надзвичайно складно. Необхідні слідчі дії безпосередньо на місці вилучення органів. Проте в обласній прокуратурі стверджують, у них достатньо доказів і свідчень. Це дуже складна категорія справ, дійсно, але нами зібрані беззаперечні докази вини цих осіб. Я впевнений в тому, що всі справи ми ці доведемо до логічного завершення, до судового розгляду. Доказів є з лихвою, і всі винні особи однозначно мають і будуть відповідати перед законом. Бізнес на людських життях процвітав від вересня 2015 року. Нині затримані ділки дають свідчення. Їм може загрожувати до 15 років ув'язнення. Олексій Пшемиський, Геннадій Вівденко, Геннадій Анікеєнко. Новини, телеканал Інтер. Влада Києва планує закрити найбільше сміттєзвалище – скандальний полігон номер 5. Але екологи переконані – це призведе до екологічної катастрофи. Куди після закриття звозитимуть непотріб і що в цьому разі загрожує довкіллю, з'ясовувала Ольга Клюєва. Горло постійно дере, кашляєш, очі печуть. Так живеться і дихається людям, коли поруч із селищем 10 мільйонів тонн сміття, яке накопичувалось тут майже 3 десятиліття. Деякі піраміди з відходів завишки з 9-поверховий будинок. Зараз я бачу повністю, скільки етажей, 9 етажей мусорка. Це ужас. Вони спускають якусь гадость, воду якусь. Утром, вечором, ночью дышать нечем. Через регулярні аварійні ситуації на звалищі полігон збиралася закривати чи не кожна столична влада. Воно закривалось в 95-му. В 2000-му. З 2000-го року через рік. Толку ніякого. Цього разу закрити скандальний полігон київські чиновники, здається, налаштовані рішуче. Обіцяють за рік законсервувати звалище. 30 років, навіть більше, складувалося сміття. І сьогодні полігон має декілька таких серйозних вад, в тому числі це фільтрат, а також інші речі. Ми
ліквідували аварійний стан, який був зафіксований на деяких ділянках. Екологи ж переконані, закриття 5-го полігону – це пряма дорога до екологічної катастрофи. Адже доки сміттєпереробні заводи не побудовані, відходи вивозитимуть на стихійні звалища, де не існує жодного контролю за токсичністю чи потраплянням отруйних речовин у воду та ґрунт. Проблема в тому, що Київ на сьогодні немає альтернативи, оскільки ми маємо фактично один легальний полігон і десь кілька десятків фактично стихійних звалищ навколо Києва і в межах міста Києва, куди звозять увесь непотріб. На сьогодні у Києві немає інших звалищ. Це все, якщо закрите звалище у Підгірцях, це означає вивозити все сміття на легальні смітники, а це буде набагато гірше, аніж перевозити все ж таки на переповнене звалище, але яке хоч якось контролюється на сьогодні. Хто замість найбільшого полігону під Києвом збиратиме через рік понад мільйон тонн непотребу, який столиця викидає щороку, зараз невідомо. Проте заступник мера гарантує, епопея, як зі львівським сміттям, столиці не загрожує. Будемо якомога швидше будувати сортувальні лінії для того, щоб у нас було чим замістити потужність 5-го полігону. Ми не допустимо такої ситуації, як у Львові. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». П'ятеро протестувальників загинули під час сутичок з поліцейськими у Венесуелі. Губернатор штату Лара повідомив, двох мітингувальників застрелила воєнізована поліція. І ще 12 поранення. Раніше від отруєння сльозогінним газом загинула жінка у Каракасі. Антиурядові протести тривають у Венесуелі другий тиждень. Люди невдоволені рішенням Верховного суду, який постановив розпустити опозиційний парламент. Авіакомпанія United Airlines погодилась повернути гроші за квитки усім пасажирам скандального рейсу 3411. Нагадаю, неприємний інцидент трапився в неділю. Охоронці авіакомпанії силою витягли з салону одного з пасажирів. Перевізник мав транспортувати цим рейсом кількох своїх співробітників. Однак місць на борту не було. Тож пасажирам спочатку запропонували грошову компенсацію – $800 за відмову від польоту. А коли охочих залишити літак не знайшлося, людей силу міць почали витягати з лайнера. У Словенії шпигунський центр часів комунізму вирішили перетворити на туристичну пам'ятку. Кілька кімнат знайшли в одному з готелів під час ремонту. У цих номерах тодішня влада прослуховувала своїх опонентів, які прагнули незалежності. Тепер планують водити ними туристів. Шпигунський центр працював ось у цьому невеличкому готелі міста Постойна. Чотири кімнати знайшли саме під час ремонтних робіт. Їх виявили випадково, коли ремонтували готель. Я ретельно все перевірив і запитав, чому не прибрали залізні двері. Адже ми вже на той момент опрацювали майже 11 тисяч квадратних метрів площі. Виявилося, що ні в кого не знайшлося ключа. Нам довелося виламати двері. І так ми потрапили всередину. А тут чимало апаратури, телефони, меблі, навіть деякі документи. Задня стінка останньої кімнати з'єднує приміщення з печерою, до якої підходили залізничні колії. Відчинивши ці двері, відчуваєш якийсь страх, починаєш думати, хто тут працював, хто був у цих кімнатах. Ми вирішили не приховувати цю знахідку від суспільства, адже це частина історії нашої країни. Для мене вкрай важливо показати тут усе, як є. Історики припускають, шпигунський центр замаскували ще під час будівництва готелю 1969 року. Приміщення звели так, що попри вологий клімат, всередині було сухо і навіть дотепер немає жодного натяку на сирість. Це було важливо для роботи засобів прослуховування. Історик Ігор Омерза припускає, що шпигунські кімнати використовували до часів проголошення незалежності Словенії. Відділитися від комуністичної Югославії ця невеличка країна вирішила 1991-го на референдумі. Ця кімната була одним із центрів прослуховування, яким керувала так звана таємна політична поліція Словенії. Тут мали відстежувати і прослуховувати політичних противників. Досліджуючи архівні документи, я знайшов 45 таких місць. Але мені ще не вдавалося знаходити точні адреси, тільки міста. Словенія вже 13 років як член Євросоюзу. Про комуністичне минуле тут згадують неохоче. Утім, заради туристів шпигунський центр вирішили залишити в першопочатковому вигляді і нічого не змінювати. Туристів приваблюють цікаві історії, а тут саме такий екстраординарний випадок. За допомогою експертів можна вивчити всі предмети всередині кімнат і проаналізувати роботу, яка тут велася за комуністичних часів від 1970 до 1980 року.
року. Але в жодному разі це місце не можна використовувати з ідеологічною та політичною метою. Охочих відвідати це унікальне місце поки що небагато. Зацікавилися лише кілька турфірм, які хочуть показувати своїм клієнтам, як працювали тодішні шпигуни. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Робот-кур'єр. Таке дивотехніка випробовують молоді винахідники у Сан-Франциско. Якщо все пройде успішно, його працевлаштують у ресторані. Принаймні кілька закладів вже зацікавились винаходом і готові довірити йому доставку замовлень. Робот рухається безперешкодно і тротуарами, і дорогою завдяки спеціальним датчикам. Крім того, в його пам'яті є докладна карта, завдяки якій він вчасно і за точною адресою може доставити замовлення. Справжня пандоманія в Нідерландах. До країни привезли гігантських панди з Китаю. Тварини братимуть участь у дослідницькому науковому проєкті. Ведмеді вперше приїхали до Нідерландів, їх зустріли дуже тепло. В аеропорту пухнастих гостей фотографували і знімали на відео юрби шанувальників. Обом пандам по 3,5 роки. Яскравим костюмованим парадом відзначив своє 25-річчя Діснейленд у Парижі. Крокували на радість публіці відомі герої мультфільмів Плуто, Мікі Маус і його подружка Міні. Поруч із ними пританцьовували Білосніжка і Попелюшка з Феями. Охочих побачити парад було так багато, що довкола Діснейленду утворилися кілометрові затори. Живопис, графіка, дизайнерські сукні і навіть декоровані обігрівачі. Усе це можна було придбати на великодньому благодійному аукціоні у Кропивницькому. Там виставили 60 творів мистецтва і відомих авторів Кіровоградщини, і вихованців художніх майстерень. Гроші за продані роботи передадуть пацієнтам обласного онкологічного диспансеру. Такий благодійний аукціон у Кропивницькому проводять уже восьме. Продали ми всі лоти, це неймовірна удача, тому що так не завжди буває. Ми зібрали за лоти 179 тисяч 700 гривень, ще 4200 за квитки, і по тихому аукціону підводимо ціну, я думаю, що десь буде 185 тисяч гривень. Це буде на обладнання для обласного онкологічного диспансеру. Фестиваль писанок у Києві офіційно відкрили флешмобом. Майже 600 школярів зібралися на Софійській площі, щоб виконати народні танці. Усе бачила Анна Колівошко. Честь відкривати фестиваль писанок напередодні Великодня випала незвичайним дітям. Усі вони – керівники шкільного самоврядування, активні та ініціативні школярі. Розуміють і самі. Їх обрали не випадково. Тому що ми готові показати щось нове, ми не безнадійні діти, можу так сказати, і нам цікаве майбутнє нашої держави. Ініціативна молодь. Так. Себе ідентифікують перш за все як лідерів, людей, готових відстоювати свою думку та об'єднувати інших. Для мене лідерство – це колектив, який може оберігати весь той колектив, який є в цьому лідерстві. І головне – підтримувати одне одного. Да, підтримують, люблять. Серед учасників флешмобу і професійні танцюристи. Ольга прийшла на флешмоб разом із колективом народних танців. Мені дуже подобається танцювати українські танці, бо це наша батьківщина, де ми народилися, де ми проживаємо. Діти приїхали з різних шкіл та районів Києва. Усі різного віку та, схоже, у танці знайшли спільну мову. Ми показали, як діти можуть об'єднатися заради однієї справи, і це нам дуже сподобалося. Подивитися на дитячий флешмоб та велетенські писанки-мальованки, які ще від суботи розташовані на Софійській площі, прийшли сотні киян. Але організатори кажуть, День Києва буде ще масовішим. Моя мета на День міста – зробити флешмоб, де буде задіяно 1005 киян. Авторські мальованки та традиційні писанки можна буде побачити у центрі столиці протягом 2 тижнів. Анна Колівошко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». І на сам кінець нагадаю, що сьогодні чистий четвер. Віряни згадують тайну вечерю, під час якої Ісус омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братньої любові і покори. У передвеликодній четвер існує традиція митися і прибирати оселю. Цього ж дня господині печуть паски. Хай паски вдадуться смачними, оселі будуть чистими, а думки – світлими. До зустрічі о 17:40.